Законопроєкт, який дає можливість нашим демобілізованим військовослужбовцям підписати короткотермінові контракти від 6 місяців, щоб вони змогли продовжити служити. Чому цей законопроєкт надзвичайно важливий? Чому не можна відкладати його прийняття? Тому що з 2 вересня у нас почалася хвиля демобілізації. І зараз демобілізовуються ті люди, які вистояли на фронті в найважкіший час. Вони мають величезний, просто такий безцінний досвід. Це люди, які змужніли і тілом, і духом, які отримали потрібні навички. Це, знов таки, авторитетні командири з великим досвідом військових дій. І нам дуже важливо, щоб ці люди залишилися на фронті, щоб не була заміна, скажімо, тих людей, які мають величезний досвід на зелених новачків мобілізованих. Для того, щоб цього не відбулося, треба дати можливість демобілізованим підписувати короткострокові контракти. Тому що нині закон дає можливість підписувати контракти або на 3 роки. Військові цього не хочуть, бо вважають, що це великий період, вони хочуть принести користь Україні, хочуть ще послужити, вони розуміють, наскільки потрібний їхній досвід, але 3 роки підписувати вони не вважають за потрібне, вони знову-таки хочуть повернутися до мирного життя через якийсь час. Так само є можливість підписувати контракт до кінця особливого періоду. Такі контракти також не горять бажанням підписувати наші військовослужбовці, тому що, знову-таки, нам важко сказати, будь-кому в цій країні важко сказати, коли закінчиться особливий період. Тому треба дати можливість зараз військовослужбовцям підписувати контракти від 6 місяців. Тобто це потрібно і країні, щоб бути впевнені в нашому захисті. Це потрібно і демобілізованим, які зараз хочуть продовжити службу.